А ти чув про контакт-центр із вбудованою CRM від IPTEL? Ану, розкажи. Контакт-центр IPTEL – це хмарне програмне забезпечення, що дозволяє об'єднати всі корпоративні канали зв'язку в єдине середовище. Зручне і ефективне для роботи та відкрите для інтеграції з іншими продуктами. Цікаво, а можна детальніше? Ну, контакт-центр – це такий хаб, що об'єднує систему автообзвону, вбудовану CRM, функцію автоматизації рутинних завдань, уважну техпідтримку та практично всі відомі канали комунікації. А які саме канали комунікації? Всі види телефонії, включаючи міські, мобільні, короткі та спеціальні номери 0800. Популярні месенджери, такі як Viber і Telegram. Форми зворотнього зв'язку для оперативного реагування на повідомлення з сайту чи інших форм. Розсилки та сповіщення за допомогою SMS, а також централізований інструмент для імейл-комунікації. Ну, добре. А які вигоди це дає? Ну, по-перше, тобі більше не треба буде платити окремим компаніям за CRM, телефонію, месенджери і автоматизацію, адже контакт-центр IPTEL – це єдине місце, де зібрані інструменти для обзвону клієнтів та прийому дзвінків, контакту з партнерами та постачальниками, внутрішньої комунікації співробітників та зворотного зв'язку з керівництвом, аналітики ефективності комунікації у компанії. Крім цього, він допоможе оптимізувати всю комунікацію компанії, зекономить час співробітників і підвищить ефективність переговорів із партнерами та клієнтами. А на додачу він збільшить продажі за допомогою інструменту для швидкої генерації комерційних пропозицій та заздалегідь продуманому руху поворонці. Зрозумів. То як ти кажеш мені підключити цю систему? Заходиш на сайт ipetel.ua і залишаєш заявку. З тобою зв'яжеться менеджер і зорієнтує по подальшим крокам. Супер! Дякую тобі! IPTEL. Усі нитки комунікацій в твоїх руках.